В селі Красна берегоукріплення зазнало особливо сильного руйнування після паводку 2015 року. Тогочасна дамба була майже повністю зруйнована. Після експертизи і зафіксованого акту про необхідність реконструкції берегоукріплень почалась підготовка до їх відновлення. Прийшли проєктанти із водного господарства Закарпатської області і було зроблено проєкт на дані дамби. Проєкт виготовлений був на протязі 3 місяців, пройшов експертизу і після того було проведено тендер. Згідно проєкту, для укріплення берегів було заплановано улаштування кам'яної призми, укріплення правого берега негабаритним каменем і розчистка русла від наносів. Ремонт берегоукріплень розподілили по ділянкам. Ділянка номер 1, ділянка номер 2 та ділянка у присілку Підчос. Підрядчики, які виграли торги, почали роботу одразу після завершення тендеру, незважаючи на те, що ще не було виділено коштів. На протязі 18-го року було профінансовано дуже важко було з фінансуванням, тому було профінансовано десь приблизно 10% від вартості дамби. Із депутатськими запитами виділити кошти на ці потреби до урядовців звернувся народний депутат Василь Петьовка. І тоді з Державного фонду регіонального розвитку виділили 10 з 14 необхідних на ремонт мільйонів. Решта коштів фінансувалась з місцевого бюджету. На початку року було профінансовано 700 тисяч із обласного бюджету. Так само на ці дві берегоукріплення, які будуються, було виділено 10%, які пішли як співфінансування до фонду державного розвитку, теж обласні кошти. Станом на початок серпня ділянка номер 2 вже завершена і майже доробили ділянку номер 1. Марія Носа зауважує, на даному етапі мова йде про те, що дамби завершили будувати і треба будувати дороги.